Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр, і гра Farming Simulator 19, нова карта, для мене вона нова, для вас, можливо, вона вже стара, але карта зараз дуже популярна. Карта під назвою Село Ягодное. Карта прикольна, мені тут дуже багато всього подобається, крім одного, я б хотів би, щоб полей було трошки менше, але щоб вони були трошки більші. І ще, щоб вони були рівніші, бо поля дуже такі криві. Нема, в принципі, квадратного, ну, є де-не-де квадратні поля, але, ну, 30 ще більш-менш. А так вони всі такими зігзагами і різними всякими формами. І так, я вже тут трошечки дечого поскупляв, купив ось цей участок. В гаражі в мене, да, нічого поки що немає в цьому, але я купив, в принципі, за всі гроші ферму. Зараз ми до неї підемо. Ну, як ферму, скажемо, приміщення, участок великий, майже півмільйона доларів. Да, багато. У мене зараз дуже мало грошей залишилося. Буде, мабуть, потрібно взяти кредит. Так, ось це вже є видно. Вишки такі напорні. Там взагалі склад якоїсь картоплі. Тут такі гаражні приміщення. Прикольні, все це моє. Можливо, тут можна щось робити, ні? Може, думав, заправити можна. Ось тут склад картоплі взагалі. Буряків. Як я догадуюся. Відкрити з цієї сторони, мабуть, не можна. Я надіюсь, це склад. Хоча, хто його знає. Зараз переглянемо, що тут в мене ще є. Багато ангарів дуже. Водонапірні башні. Так, це цей же ж склад, тільки з іншої сторони. Так, у нас там далі знову. Ага, це, мабуть, щоб... Уже забирати, як я поняв. Нічого щось не пророблено до кінця. Це вже, мабуть, дійсно йде на вигрузку. Так, це, мабуть, на вигрузку йде. Якщо так можна, це дуже прикольно. Так, дивимось далі. Тут червоним обозначено, а, це на тій дорозі. І тут у нас є такі ангари. Дуже прикольно. Це все я вже купив. Да, прийшлось багато грошей віддати, але воно нам не помішає. Так, це вже... А, ще плюс тут такий є. Ого, то велетенські. Невеликі такі. Це, мабуть, теж моє. Я надіюсь. О, тут то ворота. Так, да, це вже що йде за дорогою, це вже не моє. Хоча ви подивіться, тут мого скільки. Це мій склад такий. Ага, бачите, тут що пише. Ого. Це що за магія? Ну, ми з цим по ходу ігри будемо розбирати. Зараз, почекайте, я відкрию. Да, це моє все. Участок майже півмільйона коштує. А, це щоб автомобіля вигрузити, як я зрозумів. Можливо, тут зразу якесь виробництво йдеться. І сюди, на жаль, зайти не можна. Так, ще один великий. Ого. Прикольно, дуже прикольно. Таки добре, що я це все купив. Хоча й дорого, але думаю, корисно дуже. Техніку ставити. Тут що хочемо можна поставити. Так, зараз буду йти там, де моя техніка знаходиться.
Це як якась вага. Тут двері не відкриваються, звісно. Тут не відкривається. Дуже дивно. Це що за калюжа? Скакую якоюсь. Це одне приміщення, скажем, неробоче. Тут що, виїзд є? Ага, да, прикольно. Так, а зараз я покажу свою техніку. Початковий рівень, так скажемо, МТЗик. Обичний пускачом заводиться. Прицепа купив цього дешманського. Дискову борону. Ну, ця дискова борона більш для Т-150-го, звісно. Сівалка СЗ 3,6, 4 корпусний ПВН. 4,35, господи. Т-25, опирсько ось такий. Ну і це ще не все. Звісно, мотоцикл я купив. Шишига ГАЗ-60. Шостий. Так, тут не відкривається. Ну і самий поки що мощніший трактор. Поки що, скажімо, нульцовий такий ДТ-75. Оце моя техніка. Зараз я передивлюсь. Ой, не те відкрив. Гараж. Що в нас ТДшка має? 90 коників. Так, звісно. Небагато. Взагалі небагато. Не ожидав. Шишига набагато потужніша. Що дивно. Да. Даже їжак 22 коня має. Але бензинові дизельні двигуни це зовсім різне. Добре. Побачили техніку. Полів у мене немає. З участків це ось цей і там, де дом. Все. Кстати, треба нам виїхати. З цього гаража не в тему стоїть він тут. Так, добре. Будемо думати, що робити. Треба купляти поля. Дивимось. Так, я бачу, тут зразу коровника можна купити. Так, звісно, не за мої гроші. Дуже так прикольно це зроблено. Ну, просто бомбезно. Те, що треба. Це ж не моя машина. Я не знаю, чого воно тут на моїй території. Кстати, я ще це здання, здається, не перевіряв. А, це просто якесь складке теж приміщення. Техніка в нас поки що є. Осталося купити якесь поле. Хоча комбайна не вистачає, нам ще потрібен комбайн. Зараз я зупиняю ігру. Дивлюсь, що там стінами. Нива. Або ось такий Ростельмаш СК4 допотопний комбайн. Хоча я не думаю його купляти, бо він. Хоча спочатку хоча б аби ниву купити. Да, але ниву я зразу ніяк не куплю. Тому як мені треба поле спершу купити. У мене є, здається, скільки 90, 96 щось там тисяч. Ого. Ой-ой-ой. Ай-ай-ай. Сто сімдесят. Треба брати кредит, мабуть. Да, нам прийдеться брати кредит. Тут уж ніяк. Бачу, тут ярлики замінені. Да, звісно, я. Ну так зараз видно, що де. Ну, я бачу виробництва дуже багато.
Що хочу я? Тільки хліб. Що в нас хліб коштує? Отрубі. Цибуля. Морква. Багато чого. Навоз. Тмріння, трава, сіно, щепа, молоко. Яйця, хлопок, ну тут здається все по стандартному, тростник, свекла, кукуруза, соя. Ну, в принципі, я бачу, тут нема нових. А, подождіть, рож, що таке рож? Я не знаю, якщо хтось подивиться, потім пишіть, пісок. А що таке рож, я не знаю. Хорошо. Дивимось, що де посіяно. Треба купляти поле, яке нам підходить. Види культуру овес. Я хочу соєві боби. Вони десь взагалі посіяні. Прикольно, мабуть, ніде. Та щось взагалі нічого не зрозуміло. Тільки догадки. Нічого не позначається. Добре. Як на рахунок поля 1, яке в нас тут з боку. Так, що в нас тут на цьому полі? Я думаю, його слід купити, так як воно дуже близенько. Пшениця. Але після цього нам його буде треба переорати. Ні, в принципі, поле не маленьке. Все, я беру кредит і буду його купляти. Сорок третє поле, 11 гектарів. Сорок третє. Де в нас воно? Ого, 11. Якщо 43, 11. То 30 таке, знаєте, чуть би не в два рази більше. Думаю, 20 буде гектарів. В принципі, непогано. Добре, я мав брати кредит, який буду довго і мучительно віддавати. Треба забрати заодно, щоб він на ниву хватило. Такое собі, нічого. Треба знову добирати кредит. Ниву то я і куплю, можливо. А от на жатку не вистачить. Трошки з запасом хай буде. Потім, якщо то все віддамо. Так. Копнитель нам не треба. Беремо 94 рік. Прицепне устройство хай буде. І що нам дає цей непонятно що. Ай, не треба він нам. Шалюзі. Щитки забираємо. Чи хай будуть? Нехай будуть. Купляємо, орендувати я не буду. Беремо жатку 5-метровку, бо є ще на 4 метри, але знаєте, чуть доплатимо і буде хай краще. Да. Нива кукурудзи не можемо вотити, в принципі, я бачу. Що зробиш? Що ми тут можемо? Ось таке буде. Так, і дуже добре мені понравилося, що все ж таки не магазин, точка.
Так, де наш магазинчик? Аж тут. Я просто, щоб не їхати, ну просто довгу цю відстань. Я нажимаю спрос. І воно доставляється на наш склад, на нашу ферму. Що за запрошка, я не знаю. Ось наша нивочка. Акуратно, щоб нічого не відбити. Так, це ж не все. О, тепер. Ой-ой-ой. Міліметрики. Щитані міліметри. Так, з цією нивою всі знайомі. Вона новенька. Да. На 19-ту ферму я не бачив модів старою зашурованою нивою. Хоча я б хотів їх бачити. Так, жатка відпущена. Будемо зараз молотити. Не знаю, потрібна нам солома чи ні. Потім будемо рішати. Відсотків бункера вже є. А поле, в принципі, таке, я вам скажу, не маленьке. Бо я на карті так дивився, думаю, воно геть малесеньке. Але доволі таки непогана площа. Бачу, поїзд їздить. Я думав, поїзда тут нема в грі. А він є, бо все-таки, мабуть, в настройках я відключив, щоб на нього переключатись. Мабуть, поки я пройду круга, вже буде повний бункер. Я ще машину хочу купити. Вовенянку. Є прикольна дуже модифікація. Трошки бачу, FPS просідає. Масштаби карти все-таки немалі. Думаю, все через це. Мабуть, після одного круга буде повний бункер. Дивно зараз, що все-таки наймит молотить трошки навскосяк. Це я все-таки мода скачав, я не пам'ятаю, чи він працює чи ні. Зараз будемо бачити, що далі він буде робити. Да, він же геть на окраїну, геть. Мало що захватив. Це мені дуже подобається.
Я туда не буду їхати назад. Один повний навіть рух і вже повний бункер. Дуже хорошо. Так, я бачу, в різних напрямках молотить наймит. Совим трубу. Мабуть, хай шишига під'їде. Детальний мод. Дати тільки педаль газу. Якась маленька. Блін, я звідси не під'їду. Рама ще й граюча. Поки він нам насипає. Ні, хай вже висипа геть. Ставим, хай найміт це робить. Побачимо, що він там намолотить. Машинку цю глушимо. Я зараз куплю собі. Да. Літо. Що у нас тут є? Капот є. Що під капотом? А під капотом якийсь прям кошмар. Це не мотор. Двері. Чесно кажучи, так собі машинка. Нічого не понравилося, не її продаю. Да, я трошки втратив. Але тайну її. Не знаю, купляти УАЗіка. Ні, муравей це слабенько, то смішно. Вісімдесят кілометрів в годину. Може квадрика купити? Да.
Вернулся чего. Ничего себе. Потім, можливо, щось краще купиться. Так, я ще хочу до квадроцикла взяти плюс прицепа. Маленький, малесенький прицепчик. Ось цей. Да, грошей, конечно. Беремо все це на базу. Кабеля підключати? Ні. Не хочу. Нехай тут стоїть. Дивіться, нива непогано, я бачу. Взагалі нема ніяких косяків поки що великих. Так, на цьому я буду, мабуть, завершувати. Буде обов'язково друга частина, третя і так і далі. І стріми будуть на цій карті. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся обов'язково, ставте лайки. Всього вам хорошого і до побачення.